Таеквондо набирає популярність у Смілі завдяки спортивним клубам, які активно залучають молодь до цього виду єдиноборств. Особливо виділяється клуб «Топ Тім», який вже кілька років поспіль демонструє чудові результати на міжнародній арені. За інформацією Міністерства молоді та спорту України, на міжнародному турнірі «Мазовія Мастерс Кап» у Польщі вихованці «Топ Тім» здобули низку важливих нагород. Зокрема, у складі національної збірної виступали юні сміляни. Загалом українська команда, до якої входили і наші юні спортсмени, посіла друге командне місце, поступившись лише господарем турніру – збірній Польщі. Таеквондо у Смілі продовжує розвиватися, виховуючи нових спортсменів, які вже зараз гідно представляють своє рідне місто та область на міжнародному рівні.